В ефірі радіо «Еммануїл» розпочинається програма «Світлі гості» на Світлому радіо. Це час, коли наші гості ділитимуться з вами своєю життєвою історією, досвідом та переживаннями, свідчитимуть про великі справи і чудеса Божі. У цей момент відеоінтерв'ю доступне на нашому каналі в Ютубі. Привіт усім, я Владислав Бондарьков. Маю особливу приємність сказати, що все відбулося, і відомий піаніст, імпровізатор, композитор, поет, журналіст, телеведучий, автор ведучої програми на першому каналі Українського радіо, директор радіо «Промінь», деякон православної церкви, ецетера, Роман Коляда, таки знайшов шпарину у своєму розкладі і завітав до студії Світлого радіо. Пане Романе, вітаємо вас. Вітаю, слава Ісусу Христу, дуже радий бути тут. Навіки слава, і в такий день. От перше запитання. Романе, як ви ставитеся до святкування Дня жінки 8 березня? Ну, що ви зразу починаєте? Ну, журналіст від слова «жур-день», тобто він має бути злободенний. От ми про день, власне, і почнемо. Головне при цьому не журитися. Знаєте, я дуже стримано ставлюся до святкування Дня 8 березня. При тому, що я з величезною, або, як я люблю казати, грандіозною шаною і повагою ставлюся до жінок, я вважаю, що тема рівності прав, тема соціального захисту жінок, можливості для їхньої самореалізації в житті – це дуже важливо. Більше того, я вважаю, що радянська, власне, традиція святкування Дня 8 березня з неуникненними мімозами, тюльпанами за ціною кокаїну і усілякими іншими гараздами, вона замусолила правдиве значення цього свята, тому що реально міжнародний жіночий день. Яка б там конотація за ним не стояла. Хтось там сьогодні на Фейсбуці дуже багато постів, що от, це була демонстрація повії, там щось таке, потім цей прапор підхопили Клара Цеткін, Роза Люксембург. Жіноцтво і його проблеми, його права, це дійсно некопана і недокопана тема. Але оце маніакальне, знову ж таки, бачив сьогодні прекрасну карикатуру на цю тему, зроблений в стилі реклами фільму а-ля «Зомбі-апокаліпсис». Такі зомбі, знаєте, стоять натовп. Ми повинні купити квіти. Ну, я не люблю, коли все роблять натовпом, знаєте. Коли всі по команді біжать купувати квіти. Коли в інший день всі по команді біжать купувати шоколадні валентинки. Коли в інший день всі по команді біжать стріляти феєрверками. От натовпу цієї стадності таких проявлень не люблю. Ще коли це релігійне свято, коли це Пасха, коли це обумовлено світоглядними якимись речами, коли це обумовлено священним календарем, одна справа. Коли це чистий маркетинг, ну, я не розумію. І я намагаюся триматися того осторонь. Пане Романе, але маркетинг, він же тільки підлаштовується під, так би мовити, те середовище, ту воду, в якій вся ця риба плаває. Нещодавно було опитування, ну як нещодавно, кілька років тому, у 2012 році, там щось 86% українців сказали, що ми святкували і святкуватимемо. Якщо ти раптом не подарував квіти, дружина скаже, всім подарували, один ти не подарував. Тому чоловік поспішає. Слава Богу. Ми, до речі, сьогодні торкнемося оцієї теми права, так? Клара Цеткін і все це було перш за все, щоб жінки мали право голосувати. Вони, феміністки, вибороли це право, так мовити, прапор їм в руки. І слава Богу. Так. Зрештою, не в тому питання. Щодо квітів і щодо жінки, прекрасна Наталя Лелюх написала в своєму блозі «Я жінка не тому, що календар». Прекрасні слова. От просто чотири слова, в них, мені здається, є все, що треба, щоб пояснити мою позицію щодо того. Десь ще на світанку наших взаємин з дружиною я от сказав приблизно той самий текст, ну, можливо, трохи меншими, такими менш грамотними ще тоді словами, що я от щойно вам говорив, і сказав: «Сонечко, у мене є до тебе дуже багато почуттів, дуже багато квітів, дуже багато днів, зрештою, коли я можу висловити свої почуття, але давай я не буду бігати в натовпі чуваків, не дуже тверезих, часто з мімозами». Вона сказала: «Прекрасно, мене це абсолютно влаштовує».
все, на тому розмови зупинили. Дарує квіти 7 і 9. Зрештою, 6 у нас річниця, як ми розписалися в РАГСі. А перед тим 28 лютого у нас річниця, як ми повінчалися. Нам вистачає, знаєте, хороших дат. Так, хороших дат вистачає. 6 в мене день народження. А у Романа Коляди за місяць день народження. Ми про це поговоримо, до речі. І ювілей. Є таке діло. Так. Про права. От в Біблії буквально там з перших розділів починається трагедія, гріхопадіння, і оці слова «к мужу твоєму влічення твоє», я в синодальному перекладі читаю, так більш пам'ятаю, але він, он буде господствен тобою, він пануватиме. Влічення – це саме жінка захоче панувати, хотітиме, ну, крутити, як то кажуть, чоловік голова, жінка шия і всякі такі речі. От ця, ну, не вічна війна, не хочеться казати вічна, вона не вічна, вона древня, можливо, і так далі. Греки говорили так, не пам'ятаю, хто і як, що, значить, якщо знайшов хорошу дружину, будеш щасливим. Якщо не пощастить, станеш філософом. Якщо не філософ. Як з Романом Колядою. А я щасливий філософ. Причому не тому, що в мене погана дружина. А знаєте, позиція, от я знайшов хорошу дружину, я щасливий до кінця днів, це А, позиція слабкого, Б, це позиція програшна. Тому що якщо ти споживач... Альфонс. Не обов'язково. Просто споживач. Акцептор. Споживач стосунків. От я пішов, купив хорошу машину, я на ній їжджу. Я пішов, там, здобув в результаті якихось там своїх неважливих яких чеснот хорошу дружину. Або просто пощастило. Або просто пощастило. Підвезло. І я собі до кінця днів своїх їжджу на цьому своєму здобутку. Нічого не буде. Місяць, рік, два, п'ять, кому більше як пощастить. Стосунки вичерпуються. Це багаття, в яке треба повсякчас підкладати хмиз, якщо ти хочеш, щоб це була щаслива родина. Не буває стосунків раз і назавжди. Це процес, це не факт. Охо-хо. І тут, мабуть, те саме працює. Лукавий раб і лінивий. Лінь – це наша проблема. Лінь – це... Сів руки склав, завжди. І твій садочок починає чахнути. І воно потроху. Починає заростати бур'янами. Спочатку ти цього не помічаєш, спочатку десь менше уваги, спочатку десь менше турботи, десь менше краси, десь менше чистоти у зовнішньому просторі. Потім ти починаєш розуміти, що уже і у внутрішньому якісь з'являються зайві думки. Ну, я так, якийсь універсальний сценарій, у кожного це дуже індивідуально по-своєму. Але, зрештою, відсоток розлучень, така суха статистика, говорить нам про те, що дуже велика кількість шлюбів іде саме цим шляхом. Спочатку радість, квіти, нервотрепка в ЗАГСі. Я, знаєте, вчора проїжджав повз Дарницький ЗАГС, я дивився на цих невест. Всі хотіли підгадати? На женихів. Поближче до 8 березня? Хто їх знає, що вони хотіли підгадувати? А, ну вчора... Але що вчора понеділок був, але взагалі не зрозуміло. Так, але ну, були ці процесії. Але цей неврастенічний стан, я ж знаю, що таке весілля. Пережив. Ви знаєте, у нас було дуже скромно. Єдине, що я пережив, це нарізання салатів власноруч. І ми щороку з дружиною це дуже весело згадуємо. Є такий салат мімоза називається. А ти пам'ятаєш, ні, у нас були вінегрет і олів'є. Все було абсолютно банально в цьому сенсі. Кажу, пам'ятаєш, як ми з тобою кришили? Ой, пам'ятаю. І думали, на холєри нам це все треба. Але є що згадати? Є що згадати. Зрештою. Тоді, зрештою, ми дуже тихо і мирно посиділи з родичами і найближчими друзями вдома, без жодних ресторанів чи там урочистих обставин. Найважливіша урочистість, найважливіша радість, вона була у нас всередині, між нами, в серцях. І ми з того настільки щиро тішилися, що жодних зовнішніх церемоній нам було не потрібно. З нами Роман Коляда. Романе, уже просто торкнувся, то буду, ну, може про салати, про відзначання. 40 років за місяць, щось буде взагалі? Ну, перформанс якийсь, буде творчий музичний? Буде концерт. Щоправда, він буде 7 квітня. Так просто склалося, по-перше, з датою, яка була вільна в будинку актора. По-друге, це прекрасне свято Благовіщення. А по-третє, можливо, і добре, що не, от, власне кажучи, 6-го, а все-таки наступного дня. Я знаю, що є дуже багато забобонів, пов'язаних з чоловічим 40-літтям. Серйозно, вперше чую? О, розкажіть. А я розкажу, як я про це вперше дізнався. Мені позвонив слухач, я вже на той час там пару-тройку років вів в програму «Український вимір». Дзвонить слухач і каже, от ви людина дуже авторитетна, причому для всієї нашої родини. Ну, я в цьому сенсі, в цьому місці я, звичайно, озадачився, ну, думаю, добре, слухаю. Тепер треба фільтрувати базар. От, тепер треба фільтрувати однозначно. Кажу, і в чому проблема? У мене скандал з сином. Кажу, який? Він не хоче святкувати своє 40-ліття, тому що є забобон, що чоловіки не святкують. Не можна. Кажу, да? Ну, і в чому проблема? Не хоче, хай не святкує. Ну, як? Ви що? Це ж мій син, я хочу відсвяткувати його день народження. Я хочу. Кажу, то сходіть до Макдональдса. Я не бачу проблеми. Ви святкуєте, він не святкує. Як це так?
Він не хоче. Кажу, так що ви любите більше, свого сина чи бажання відсвяткувати його день народження? Ви якось от зважте це всередині себе? Дві пристрасті, як завжди, б'ються. І все стане дуже просто. Він якось так мене послухав, сказав, ну добре, і попрощався. Я не знаю, чим закінчилася історія, але отак я вперше почув про цю штуку, про 40 років. І зараз я от кому не кажу, що люди, приходьте, я от вирішив відсвяткувати 40 років у вигляді великого концерту. Це буде Роман Коляда і друзі у будинку актора. Пообіцяли прийти дуже хороші гості, деякі інкогніто, ми залишаємо це сюрпризом, але я вже маю підтвердження від Соні Сотник, наприклад, я маю підтвердження від сестер Тельнюк, з чого щиро тішуся. Буде прекрасний дует Діана та Сергій Овсянікова, джазмени, буде Віктор Соломін, це буде таке музичне свято абсолютно. Я думаю, що всі, хто прийдуть, і я передусім, які проведу цей вечір за роялем, ми будемо дуже втішені всім, що відбуватиметься. А власне святкування, ну це ж Великий піст, і це саме святкування залишається в мене зазвичай за дужками. Дуже рідко, коли Пасха випадає раніше, ніж мій день народження. Скромного не буде. Так. Трохи за лаштунки ювілея Романа Коляди, який очікується, зазирнули. Жито вже, можливо, і не зелене, але гості хороші. Гості прекрасні будуть. Ну, маємо трохи послухати музики. Я попросив пана Романа, якщо буде ваша ласка, якщо так буде настрій складатися на музиці і почати якихось віршів. Тим більше, що я чув, що раніше ви цього не практикували, а потім якось, ну, люди говорили, можливо, там натякали, і в один прекрасний день спробувалося, і якось вийшло. Це було цікаво. Я одного разу спробував, і мені сказали, навіщо ти це робиш, не роби, це змішування жанрів. І я якось перестав, а потім пройшла пауза, я спробував ще раз, і реакція була от абсолютно зворотня. Чому ти досі того не робив? Давай ще, бо це заходить. Ну, я почав робити це у своїх концертах на творчих вечорах, я сам граю і сам читаю поезії, особливо вчителі музики, якщо бувають на концертах, дивуються, як ви це робите синхронно, це ж не спів, це існування тексту в іншому ритмі, не в тому, в якому існує музика. Кажу, ну не знаю, якось воно виходить, зрештою, поліритмія – це такий мій джаз. Дитячий вірш. Поки читав Євангеліє, прилетіли архангели, розігнали крилами хмари, стало видно мені стожари. Хатня миша сховалася в нірку, і я побачив у небі зірку. Як піду я за нею, за гаєм, я зустрінуся з Миколаєм. Миколай загадає загадку про лева, орла і телятку. На хвості є у лева китиця, з ним гуляє Марія Єгипетська. Лев маленьких дітей не лякає, себе гладити їм дозволяє, і телятко його не боїться, бо той лев, наче мила киця, а орел над землею літає, Бога бачить і нам повідає. Його крила, мов крила у ангела. Піду, ще почитаю Євангеліє. Мати друзів, той сам повинен бути дружнім. І буває друг більш прив'язаний, ніж брат. В ефірі спілкування з друзями Світлого Радіо. Спілкуємося з Романом Колядою, слухаємо його музичні і поетичні творчі доробки. Вже торкнулася теми, до речі, такого душпастирювання Романа. Він 6 років як
обіймає посаду, не обіймає посаду, а служить, служить діяконом православної церкви. Так. І от в цьому вірші Євангелія згадувалось Лев Марка, Аурел Івана, Марія Єгипетська, Архангел, багато-багато інших різних персонажів, хто читає Євангеліє. Тому все це цікаво, це все алюзії, коли ти в цьому плаваєш. Романе, як так сталося? Як, власне, шляхи прийшли от до православної церкви і до служіння діяконства? Адже у вас багато-багато в журналістиці, обов'язків. Дуже багато, і це все дуже цікаво, дійсно. Ви знаєте, ви мене дуже зворушили цією композицією, яку обрали для ефіру. Я ж не знав, що буде звучати. «Бути, наче діти» – це з першого такого, можна сказати, офіційного повноцінного альбому Романа Кляди. В тому то й справа, що це з першого неофіційного. Неофіційного, так. Це перший неофіційний. А це альбом записаний абсолютно піратським способом. Я домовився, звісно, з дирекцією. Я зачинився в старому кінотеатрі, де стояв рояль. Я притягнув туди з радіо, де я працював, трошки апаратури, повісив мікрофон петлицю на деку рояля і таким способом це все записав. Це чисті імпровізації. А давайте з нього сьогодні слухати. Давайте, без якщо проблем. Якщо зворушує, так. Там без проблем. Ну, хоча там... «Будьте, наче діти» називалася композиція, до речі. В погляді в небо є переграна п'єса «Звідти Трініті». От я б її теж послухав залюбки, дуже хороша. І це все відбувалося в ніч на Трійцю 2001 року. Назва «Будьте, наче діти» з'явилася потім. Я це просто зіграв і потім уже розшифровував сам собою, з календарем, там, з своїми відчуттями ці назви. От, і це «Будьте, наче діти», через те я одразу відкрив собі оцей дитячий вірш, піду почитаю Євангеліє, бачите, воно так все дуже цікаво зрослося. Тепер щодо діяконського служіння. Глобально, я вже багато разів це казав, головне питання філософії про примат буття чи духу для мене вирішилося десь років в 13. Я перестав бути піонером, який казав, що нічого цього немає, і зрозумів, що є, ще як є. Почався період, знаєте, такого огульного читання всього, що під руку попадає, але попри весь той шквал літератури, я досі пам'ятаю навіть от на Помоцьки це відчуття. В журналі «Літературна учоба», був такий російський журнал, були надруковані 4 Євангелія, номер за номером. Я вирізав їх з цього журналу, зшив, і це була моя перша Біблія. Який це рік був? Боюсь збрехати, в проміжку 89-91, угу. От десь там. Ще до незалежності, на хвилі перебудови оцього відкриття Але шлюзів. Принципово таке могло статись, бо так. Раніше тільки треба було отримувати, якщо вийде в бібліотеку Леніна. Так, корінець. Так. І там виписувати. Це була одна із, я розумію, що це була одна із перших публікацій писання взагалі в чому б то не було в якійсь світській пресі, світській літературі. Я це прочитав, і це справило враження, це, знаєте, якісь такі дуже прості слова, які не описують суті. Причому я коли розповідав там діду своєму, царство йому небесне, кажу: «Діду, я Євангеліє прочитав». «Навіщо?» А я не розумію, навіщо. Я просто, для мене це стало чимось як дихання, це стало так зрозуміло, природно. А потім було багато всього, потім були шизотерики різного штибу, вибачте на слові. Ну там різний народ траплявся. Хтось серйозний більш-менш, там якісь візіонери, якісь щось, іноді відверті шарлатани, або просто ті люди, які мутять рибу, ловлять рибу у мутній воді, ну всякого. І на паралелі весь час було оце от слово, було писання і було розуміння, що Христос – Бог. І коли мені поряд ставили, там кажуть, що оце всі боги, всі вони однакові, виникало якесь таке абсолютно дитяче відчуття незручності. Ну як це? Оце мама, а це чужі тьоті, а мені кажуть, що це всі мама. От, ну це якось отак можна приблизно описати. Це чисто етичне відчуття. Де воно в мені взялося? Я не знаю. Вважаю, що це дар, напевне, бо воно або є, або немає. Через те, потім, коли ми в 98-му році обвінчалися з дружиною і так і залишилися в тій громаді, в якій ми обвінчалися, у настоятеля, отця Сергія Станкевича, потім були періоди, коли я частіше бував в церкві, коли там роками взагалі не бував. А потім десь от році там, в 8-му-9-му ми стали знову регулярно відвідувати храм, мій син пішов пономарювати. А потім я слідом за ним пішов пономарювати, просто допомагати у вівторі, бо побачив, що там не вистачає людини. Йому тоді років 10 було, так? Йому було років отак от десь з 10. Угу. Я побачив, що людини там не вистачає, а в храмі тісненько. Я подумав, що там буде і місця трохи більше, і користі з мене трохи більше. От якісь такі, знаєте, житейські думки.
Підійшов до настоятеля, він благословив, я собі почав служити по номерам. Це вже в стихарі, там такий найпростіший елемент облачіння. Мені люди кажуть, слухай, ти в цьому стихарі наче народився. А в мене таке було відчуття, знаєте, приходиш до храму, сів на сходинки, ще навіть церква не відкрита. А в мене відчуття, що я вдома. І я з цим відчуттям нічого теж не можу зробити. І коли мені позвонив настоятель, що цікаво, це не в особистій розмові було, він мені саме позвонив. І каже, як ти дивишся на те, щоб стати діяконом? Причому не те, що перспективи потім висвячуватися на священника, а саме діяконом, вустами громади, людиною, яка говорить. Тому що діяконська традиція, вона не те, що втрачена, але тільки при кафедральних храмах діякони і протодіякони, як правило, є. Бо громадам це ж елемент, так, абсолютно безполезний, чисто для красоти діякон. Тому а що, чому? А таїнство звершувати не може. Я не можу хоронити, квартири освячувати, машини. Тільки чим, допомагати священнику. Те, чим священник на громаді часто живе, требами, так? Угу. Цього ж всього немає. Я тільки у випадку смертельної небезпеки можу охрестити людину. Угу. Але це і будь-який мирянин може зробити. Це, сутність діяконського служіння, вона в іншому. Вона турбуватися про столи, як в писанні написано. Так, я, до речі, хотів про це запитати. І я зрозумів, що це моє, тому що я гаврілка, мене дружина так називає. Вона жартома каже, в тебе взагалі рот колись закривається, ти весь час говориш, ти весь час щось артикулюєш. Так виродився, знову ж таки. Так навчений. Я отримав музикознавчу освіту, це люди, які вміють говорити, причому не лише про музику, якщо добре вчаться. І так я став дияконом в 10-му році, і досі ним є, і щасливий з того. І коли мене запитують, от що на якому місці, мовляю, ти можеш побудувати ієрархію? Кажу, ієрархію будувати складно, тому що, наприклад, диякон – це щось, що не можна зняти з себе як костюм і повісити в шафу. Я і помру, залишуся дияконом. Я перестану бути музикантом, бо не зможу грати, а дияконом залишуся, бо згідно з традицією і кадило в труну кладуть. Кожного свій срок, не будемо поки про це, але... Рано чи пізно. Романе, чому ви сказали, діякон вуста громади? Він посередник між громадою і священником, панотцем? Чи як? Це така функція. Він говорить, навіть не між панотцем. Якщо розглянути структуру служби, то коли діякон виголошує єктинії, оці от прохання, так, дослівно, він виходить на солію, він стає перед царськими вратами. Священник залишає вівтар. Там можна на пальцях однієї руки перерахувати моменти в службі, коли він виходить. Там великий вхід, там вхідні молитви ще перед початком служби. А диякон, він дослівно, він оце як кур'єр вийшов, проголосив від імені громади прохання до Бога. Потім священник, даруйте за, можливо, прості якісь аналогії, а священник уже своїм виголосом як початку на цьому проханні ставить і відправляє до небесної канцелярії. Звісно, що це дуже спрощений підхід, але якось так це можна описати простими словами. І в зворотному боці, тобто це є людина, яка, якщо виникають якісь питання дисципліни або питання просто взаємодії між людьми в громаді, то священник опирається на диякона як на свою, руку, ногу, як на продовження себе. Романе, запитання до вас, як до служителя церкви. Слово таке «покаяння», архаїчне, в принципі, слово, його потрібно сучасній людині пояснювати, і є певні непорозуміння з цього приводу. Скажімо, в євангельському середовищі або неопротестантські рухи кажуть, я покаявся там в такому-то році, наприклад, просто як сленг, тобто скрізь є свій сленг. Православні так кажуть, що покаяння – це спосіб життя. Ти хіба не згрішаєш? Ми кожен день, ми багато згрішаємо, там і в Біблії написано, що бідна я людина, хто там визволив мене від цього тіла смерті. Так що це взагалі основоположний спосіб життя християнина. Що християнин, ти каючийся по определенню. Якісь точки над «і» тут взагалі можна, так би мовити, розставити? Точку над «і» розставлять на страшному суді. Це одночасно і прекрасно, і страшно. Зрештою, страшно – це не погано, що страшно, тому що страх Божий – початок мудрості. Це цитата, яка дуже точно описує шлях до цього стану, до стану мудрості. Я вважаю, що покаяння – це процес. Не можна покаятися раз на все життя. Просто із розуміння сутності біологічної людини. Тобто, отієї частини людини, яка є біологічним механізмом, біологічною істотою. З білковим тілом, з рефлексами, зрештою, з тією тваринною нашою складовою, з нашим спинним мозком, який проходить, в мене дружина психолог, я знаю розумні слова, рептильну стадію свого існування. Тобто цей от хапальний рефлекс, те, що
навіть без участі мозку відбувається, причому багатьом людям вистачає цього на все життя, от просто щоб прожити собі і не бідувати. Ну, але ж ми про складніші випадки говоримо. А потім уже йде надбудова. Те, що вже з'являється, коли мозок, душа і Дух Божий взаємодіють в людині, як приймач і хвиля, на яку цей приймач налаштований. І коли, зрештою, проявляється людська особистість над людською природою. А там уже з'являється покаяння, в тому числі за те, що чудить, не розуміючи того, оце от біологічне тіло. А чудить воно повсякчас, у тому числі у вісні. Через те, можливо, тут є термінологічна різниця. Можливо, хтось вживає слово, що я покаявся у такому-то році, як ви кажете, у сенсі я присвятив Богові своє життя. Увірував, навернувся, я так, увірував. Переворот пережив. Так, я дійсно, що навернувся, або я дав, можливо, якусь внутрішню обітницю Богові. Таке я знаю, такі випадки. Я сам переживав щось подібне, хоча не хотів би зараз вдаватися в ці деталі. Але я можу приблизно розуміти, що, про що йдеться. Але якщо користуватися термінологією, ну, принаймні близькою до того, що використовується в православній церкві, то, звісно, це процес, це те, що не припиняється до життя. Мені в цьому сенсі страшенно промовиста притча, боюся помилитися, але, здається, про Сесоя Великого, про одного з великих аскетів. Подвижників, який жив у монастирі, і монахи, які бачили, що за його душею спустився Христос, щоб вже забрати його. А він плаче, каже, скажіть йому, що я ще не можу, я ще не почав навіть каятися до стоту. Зрозуміло, що нам, які живуть в миру, дуже складно пережити весь пафос цього висловлювання, в хорошому сенсі цього слова. Нам часто це не зрозуміло. Ну як це, що нам весь час жити і посипати голову попелом? Ну, вочевидь, ні. Бо християнство, попри свою суворість оцього от вироку покаяння, якщо так можна сказати, це все-таки релігія радості. А один знайомий священник недавно написав в неділю про страшний суд, яка от недавно була. Каже, ми всі сподіваємося на страшний суд і мріємо, щоб там було дуже багато несправедливості. Йому френди зразу на нашу почали писати, як так, батюшка, як це несправедливості, що ж таке? Каже, якщо там буде справедливість, нам хана. Дослівно написав отець Олександр. І в цьому сенсі ми тішимося, тому що Господь за визначенням добросердечний. Він милостивий, він милосердний. І тільки на цю милість ми можемо сподіватися, тому що, що таке моє покаяння? Я ж жива людина, і поки я дишу, у мене є ризик перечепитися. Цікава штука взагалі Євангелія Ісуса Христа. Тобто, з одного боку, радість, торжество, любов, благодать, беззастережна милість і прощення, якого, ну, ніде немає більше в такій мірі. От без «але» повна милість, повне забезпечення спасіння. З іншого боку, такий екзистенційний трепет і усвідомлення, тобто оці слова Ісуса Христа, людині це неможливо спастися. І кілька разів в Євангелії від Марка сказано, що вони, там таке дуже сильне слово, що учні прийшли в трепет, чи от щось таке від його слів, вжахнулися, здається, вжахалися. Вжахнулися, це слово часто вживається. А в Євангелії воно вживається, зрештою, навіть в наших народних колядках, коли янгели трясуться поруч з престолом Божим і прикриваються крилами, оцей от знаменитий образ. Тому що, а я вам скажу, чому це страшно. Ви дуже точно сказали, що без але. До мене, от якось це от під час служби, стоячи на солії між іктиніями, я от, це, там деякон стоїть перед іконою Спасителя. Це, знаєте, таке місце, де хочеш, не хочеш, в трепет час від часу приходиш. Може, стоїш, він на тебе дивиться. І ти розумієш, ну, по-перше, ти повсякчас під його поглядом, це теж начебто зрозуміло. А це в цьому сенсі ікона ще це дуже оприявнює. Ми, як нинішні люди, потребуємо нагадувань таких от. От. І я дивлюся і раптом розумію, що все у світі має якісь домішки. Нечистоти, компромісів, чого завгодно. А це абсолют. І, ну, це, от навіть слово «абсолют» якось це не передає. Я намагаюся якось так це сказати, щоб було зрозуміло ту глибину струсу, яку слово сказане, а лож є. В той момент пережив. І я розумію, що, а от у нього нема. І якщо але, от все одно немає зла. І милосердя дійсно нескінченне, і справедливість так само нескінченна. І його всеосяжність. І всеосяжність, якщо так дозволено буде мені сказати, продуманість
його плану, яку ми не можемо осягнути, так само нескінченна. І коли тобі бодай на рисове чи там макове, гірчичне, в кого менше, насіннячко, це привідкривається, ти в якийсь момент втрачаєш слова. І згадує, здається, це був Франциск, якому, коли наприкінці днів сталося з ним откровення, він сказав, що все, що я написав за свої роки, а там, дай Боже, написано, це все солома. Тому що ти в порівнянні з цим абсолютом розумієш, що ти просто дитя, якому дано тут побавитися трохи. І ти можеш хуліганити, а можеш все-таки чогось хорошого і красивого зробити в житті. Але ти все одно залишаєшся цим дитям. Хоча з іншого боку, Йосип Бродський сказав, що кожен вірш пише наступний вірш. Тобто ти йдеш як по сходах. Але дійсно з кожним віршем, на що ти озираєшся, 10 років тому написано, тебе кажуть, почитай, нам подобається твоя поезія, але сам ти в чомусь переростаєш. Уже багато чого, що залишаєш позаду. Залишається, так воно і має бути. В столі десь там собі, в сховку, мовляв, нехай буде, але не для широкого загалу. Власне, ми заговорили про Ісуса Христа, який вводить нас в таїну Отця, Сина і Святого Духа, і ми згадали, що маємо послухати композицію Трініті, і вже в нас, до речі, час для музичної інтермедії. І тут можна буде ще один вірш прочитати під цим. Раз по сім прости мені мене. Я магматично рвуся на свободу. Посттравматично знуджений народе, хай істина тебе не омине. Сім раз по сім за генія помстись. Сувоєм неба нагодуй німого. Він потім скаже правду, то нічого, йому у правді тільки й вознестись. Сім раз по сім – це далі, ніж до дна. Хоч немовля й не вміє рахувати, та поряд з ним прісноблаженна мати. Простить мені мою печаль вона. Моє серце було розірвалося, зашивали хрестиком, тихі вірші вишили. Небо зорями благословлялося, з-попід хмари вершником я додому вирушив. Моя мрія у страх заховалася, прилітали янголи, обіймали крилами. Ти прийшла і назавжди зосталася, спалені мости були, набували силами. За усе, слава Богу, що сталося, зеленіло веснами, пламеніло мріями, моє серце вогнем гартувалося, во святих всечесними, неземними силами. Світлі гості на Світлому радіо. Наш гість Роман Коляда. Ну, про дружину він трохи проговорився і згадав про сина, що вони разом потрапили до церкви і разом, можна сказати, починали брати участь в священнодійстві, в служінні. Угу. Святославу тоді було 10, зараз десь приблизно 18. Така проста математика, так? Так, влітку буде 18. А Марії зараз близько 17, так? Угу. От ми говорили про таку тему, як стара людина, або ми це назвали тваринним якимось початком в нас, так? І мені здається, що стосовно дітей в нас теж це є. Такий собі інстинкт хазяїна, володаря, іноді є зловживання, там батьки хочуть
щоб діти продовжували їхню справу, взагалі продовжитись, зачепитись, залишитись в дітях, через на цьому тлі виникають конфлікти. Але діти – це, ну, можна сказати, окремі одиниці з одного боку. А з іншого, все-таки, в чомусь наше продовження, вони щось спадкують. Немає ніякого іншого боку. А дитина – це біологічне продовження роду. Це наш квиток в безсмертя. З одного боку, безсмертя тілесне, в збереження людства як виду, як популяції. А з іншого боку, дуже важливо пам'ятати оцю от індіанську мудрість. Дитина, гість у твоєму домі. Нагодуй, вирости і відпусти. Зараз в психології дуже багато досліджують тему сепарації, тему симбіотичних стосунків матері і дитини, батька і дитини. Ну, як правило, це з матерями відбувається. Ця тема дуже складна, ця тема часто болісна, тому що це відділення – це болючий процес. І це відділення обмежується не лише перерізанням пуповини. Це найпростіше, що можна зробити, воно само собі може відсохнути в природі. Ну, але ріжуть, підв'язують там все. Набагато складніше вчасно відпустити, вчасно відділитися, зрозуміти, що перед тобою самостійна особистість. Ти не можеш йому нічого нав'язати. Ти можеш його... В українському слові «виховання» є велика мудрість. Це не воспитання, це виховування. Це, можливо, ховання від чогось до пори. Це поміщення в умови, де оце от заховування, виховування відбувається. Це поміщення в умови, де дитина розквітне, набуде сили. Набуде сили уникати спокус, опиратися спокусам. Набуде сили бути людиною, дорослою. А потім настає момент, коли треба відпускати. Мені вчора син сказав, що хоче знімати квартиру. Знаєте, як я офігів? Вибачте на слові. Я просто пам'ятаю, що мені робили мої батьки, коли я сказав, що буду вчитися в консерваторії жити в гуртожитку. Ніякий гуртожиток я не поїхав, щоб ви понімали. От. І тут у мене такі, я розумію, що тепер я дожився до цього дня, і мені треба це проходити, мені треба з цим бути і зробити мудріше, можливо, ніж зробили мої батьки. Хоча хто я їм не суддя. Але мені треба зробити по-своєму, так, щоб це було правильно і для мене, і для сина, і для нашої родини в цілому. Це дуже непростий процес, і тут потрібно всім сторонам дуже багато мудрості. Гріхи, вчинені проти дітей своїх, вони дуже важкі, знаєте, в них дуже складно каятися, вони особливо сильно болять. А найголовніше, що скільки б ти в них не каявся, вони все одно живуть в пам'яті. І це ще один парадокс прощення, цей парадокс, який я із своїм духівником обговорював не раз, де баланс між прощенням і тим, що ти все одно це пам'ятаєш. На що мені отець зауважив, що каже, ти ж пам'ятай, що світобудова про тебе пам'ятає взагалі все. Через те не можна грішити, сподіваючись тільки на милість Божу, тому що в світобудові інформація про це, як твій слід, вона все одно залишається. І це ще момент не лише спасіння душі, а це момент етики, це момент, якщо хочете, екології твого життя. Тут дуже складні процеси, і так в короткій розмові, і сам для себе до кінця не виясниш, і іншим не поясниш так, щоб одразу. Але стосунки з дітьми – це дуже складно. І це один із найскладніших університетів, які ми проходимо до кінця життя. З приводу того, що інформація зберігається, є такі прекрасні приповісті навіть в піснях, що людині було сказано «забий цвяхи в паркан», а потім витягне їх. Дірки все одно залишаються. Якщо ти завдав болю ближньому своєму, ти можеш підійти і сказати, пробач мені, будь ласка. Це його відповідальність, він може сказати, я пробачаю. Але, як то кажуть, ну, пережитого не повернеш. Чи можна зробити бивше, ні бившим? Одвічне питання. Так. Напевно, людині це неможливо, але Богові все можливо, як творцю всього.
Ну, Романа, торкнулися, до речі, от гуртожитку і освіти. Ви вступали в консерву, а закінчували академію Чайковського. Ну так, якраз трапився цей момент перетворення. Тоді багато вузів ставали академіями. Мабуть, це був органічний процес. Ми не дуже це відчули, тому що ми як вчилися в консі, так консу, по суті, і закінчували. І по сьогодні консу і називають. Та, вона випустила Бориса Лятошинського, Лева Ревузького, Євгена Станковича. І, можливо, коли-небудь... Ім'я Романа Каляди теж в якийсь анал, я думаю, навіть скоро потрапить. Але не в цьому річ. У мене питання, коли закінчив консерваторію, думав, музика в моєму житті закінчилася. Десь було я таке чув. Чому? Було вчитися таке. Стільки років, щоб дійти такого висновку і піти в ЗМІ. Ну, там два моменти були. По-перше, я тікав з академічного середовища, от, власне, тікав. Про що, можливо, навіть тепер трохи шкодую, що тікав аж так різко. Ну, але я... Різкі, як сітро, буває по життю. Воно мені здавалося засухим. От, власне, занадто академічним, якимось трошки безжиттєвим. Можливо, це був юнацький максималізм. Я не все або нічого. Ну, щось таке. Не ладен так якось однозначно це оцінювати аж сьогодні. А з іншого боку, я банально шукав роботу. 97-й рік, музикознавець, нас випустилося, якщо я не помиляюсь, 15 чоловік з курсу. От виявляється, що таки знайти роботу, та ще по спеціальності. Я працював на телебаченні вже до закінчення консерваторії, в 95-96 роках. Але я пропрацював рік, і потім мені моя наукова керівниця, яка керувала дипломом, сказала, ти або працюй далі на телебаченні, або захищай диплом, вибирай. Я все-таки вибрав довчитися, закінчити диплом. Написали ми хорошу роботу з моєю керівницею, яка стосувалася симфонії псалмів Стравінського, там все одно була ця тематика, там вона називалася «Симфонія псалмів як образ храму і храмового дійства». Там такі цікаві були концепції, але ну, не в тому суть. А потім я закохався, як це трапляється в один прекрасний момент з багатьма. І мені почали казати мої ближні, зараза, ти чим будеш родину годувати? Закохався він. Я, як людина відповідальна, на той момент виявилося, що навіть більше, ніж я міг про себе подумати, почав предметно шукати роботу. І тут трапилося чудо. На одному з концертів я зустрів Олену Берегову. Вона зараз, мені здається, в якомусь великому начальстві в консерваторії, а в 95-му ми разом працювали на телебаченні. Вона дала мені клаптик паперу з телефоном і каже, отут шукають звукорежисерів. Ну, а в мене такий сякий-такий досвід любительський був на той момент. Кажу, а що це? Каже, я поняття не маю. Я чула, що ти шукаєш роботу, ось телефон дзвонить. Я наступного дня подзвонив, з'ясувалося, що це нова радіостанція, яка починалася в кімнаті, схожій на ту, в якій ми зараз знаходимося. Апаратурка, ну, пульт був поскромніший, і комп'ютерів ще не було, ми працювали з CD-плеєрами. А все решта, суть була та сама. Станція, яка мовить в нижньому діапазоні, на сусідній хвилі 7208, студія «Майдан», радіо «Голос Києва». Мене спитали, хто я сказав, що я звукорежисер, любитель і в мене вища музична освіта. Я кажу, а ви хто? А ми радіостанція, ми шукаємо звукорежисера. Ви з такою освітою, да, нам дуже цікаво, приходьте завтра. Кажу, завтра субота. А, добре, приходьте в понеділок. У вівторок я вже сидів за пультом і випускав перший ефір. І це почалося так щільно, багато і потужно, що я дійсно в якийсь момент подумав, що вже все, що музика, ну, була собі, слава Богу. А потім вона мене не відпустила, тому що вдома був інструмент, і я за нього сідав час від часу, потім став сідати частіше, потім квартирники, і понеслось. Чудово. Десь чув про вас от таку фразу, що ми з дружиною помітили, що применшуємо свої здібності. Я таке казав? Ну, або хтось за вас, ну, сказав. Таке, якщо сам не скажеш, то за тебе скажуть або додумають. І що в цьому плані ви якось підтримуєте одне одного. Про Ісуса написано, ну, в пророчому такому мовленні, що він гніт, що, як там, льна курящегося не вгасить. Да, тут. А є люди навпаки, яких, ну, яких багато. Тобто, дуже різні люди. От про дітей я спитав, про Святославу, Марію. Іноді видається, що дитина взагалі готова приходить. Що батькам дають, ну, якісь там 5%, 10% щось підрихтувати. А решта, воно наче розгортається. Просто, ну, дитина виростає, і ти просто бачиш, воно відкривається, відкривається. Мені складно сказати щось певне з цього приводу, тому що мій досвід, він взаємовиключний. Я бачив обидва варіанти. І чистий лист, на якому начебто можна написати все, що завгодно, хоча психологи кажуть, що це не так.
І отой варіант, коли приходить якась мудра душа, на яку ти дивишся і думаєш, а що я тут можу ще зробити, власне, я тут зайвий, ну хіба що нагодувати. Знову ж таки, як ті приказці індіанські. З приводу того, що ми вдвох з Галею, це дійсно якийсь Богом дарований тандем. Я коли дивлюся на наше життя, знаєте, так трохи збоку, коли буває час, це не часто, правда, буває, але я згадую фільм «Страсті за Андрієм» Тарковського. І там є прекрасний епізод в кінці, коли два головних герої плачуть в обіймах одне одного. Ну, власне кажучи, цей малий хлопчина, який відлив перший в житті колокол, плаче в обіймах Андрія. Який заговорив, до речі. Який заговорив після багатьох років. Це таке взаємне прозріння. Той плаче, а той каже, ну що ти плачеш? Каже, отак і підемо з тобою по Русі. Ти колокола літь, я ікони писать. От я не хочу казати там про якусь святість чи що, я хочу сказати про оцей зв'язок. Вона психолог від Бога і педагог, який щось може на якесь своє внутрішнє світло душі десь трохи запросити дітей вийти до неї з якихось патьомок. А я кажуть, що наче музикант і журналіст. І от так от ми якось і чапаємо, і слава Богу. Ну що ж, много блага літа в такому чапанні, в поступі, Романе. Ну і завершимо творчою хвилинкою наодинці з небом, і, можливо, буде вірш. Це як пан Роман вирішить. Ви знаєте, я прочитаю сумний вірш, він буде про небо. Але ми сьогодні живемо в складні дні, ми пам'ятаємо і про Надію Савченко, ми пам'ятаємо про трагедію в небі над Донбасом. А я нещодавно переклав українською мовою вірш Вітаутаса Ландсбергіса з литовської, ну через дослівний український підстрочник, але я надав цьому поетичну форму, написаний в ніч, коли сталася та трагедія, коли був збитий Боїнг. Ну а музика вже потім хай знімає цю драму. Можна починати. Той, хто страдає тілом, перестає грішити, і сказано, що при печалі серця, лиця серце стає чистіше, добріше. З неба падав не дощ, не вогонь і не риби. З неба падала кров, сатана реготав. Боже мій, ну чому ж той мучитель не схибив, і земля прийняла тих, хто щойно літав? Небу хочеться очі від болю заплющить, а голландці налякано точать свій сир. Крила бабок легких вже кровицею юшать, місяць світить на степ, смерть збирає ясир.